Відпрацювання дій штурмових груп, стрілецька підготовка та проведення контрдиверсійних заходів. Усі ці дії опановують бійці підрозділів сил територіальної оборони, які воюють на Запорізькому напрямку. Тренування проводять як для новачків, так і для військовослужбовців із бойовим досвідом, як удосконалюють свої вміння українські захисники, бачив Денис Розенков. Це як грати на гітарі, це постійно треба оновлювати. Якщо ти довго не стріляєш, цей навик уходить. Бійці одного з підрозділів сил територіальної оборони, які воюють на Запорізькому напрямку, вдосконалюють свої навички на полігоні. Тут і новачки, і військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід. Коли проходить ротація, то особовий склад їм дають там добу-дві на там передих, переведення себе в порядок, постирались, помились, і потім ми організовуємо заняття з підготовки. Ну і більш приділяємо увагу резервам і штурмовим групам, ми готуємось до руху вперед. Усі тренування за стандартами та протоколами армії країн НАТО. Навчають українські інструктори, які пройшли відповідну підготовку. Вчимо зараз ребят, на самом деле, як правильно владіти високоточними винтовками, для того, щоб зробити вистріл хороший на дистанцію кілометрів вище, так як нас дистанції маленькі інтересують. Ну, задача їхня – определити вітер, ну, все повністю зробити так, щоб зробити точний хороший вистріл. Навчаються одразу кілька груп у різних дисциплінах. Інструктори кажуть, головне навчити бійців діяти єдиною командою. Працюємо опять тройками, не спіша. Тут працюємо вдумчиво. І попадання теж учитується. Бойове взаємозлагодження. Щоб хлопці розуміли, що у них за спиною завжди є той, хто поможе. Ми не спішимо. Вистрілить, гранату кинуть. Вони не опитні, але вони мотивовані. Ось це найголовніше. Да, вони ще косячать у них. Ну, вони пацани, хлопці, молодці. Бійчиня на позивний «Хунта» викладає тактичну медицину та вчить евакуювати поранених. У мирному житті жінка працювала у сфері тендерних закупівель. Нині – медикиня бойового підрозділу. Хлопці виконують таку вправу, як зупинка критичної кровотечі, і потім тренуються, ну, власне, перенесенню цього пораненого, тобто винесення з окопів, укладання на ноші, ну і далі переміщення. Ну, все поранено нашого доставили, і далі ми відпрацьовуємо, підемо відпрацьовувати далі завдання. Усі тренування відбуваються поблизу зони бойових дій. Втрачати пильність тут смертельно небезпечно. Саме під час навчання бійці помічають у небі літак. Окремий напрям тренування – проведення контрдиверсійних заходів. У підрозділі кажуть, це робота проти конкретних формувань ворога. Опит раніше бойових дій, які і наші підрозділи приймали участь, і зараз ми от використовуємо вагнеровську, тобто боротьбу з вагнеровськими групами, які діють, тобто протидія, контрдиверсійна дія, і все це відробляється. Найгучніше – тренування гранатометників. Колишній будівельник Віталій у підрозділі ТРО з листопада гранатомет до рук взяв вперше. Взагалі подобається, подобається. Круто. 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 Хорошо, що нас показують, як правильно, що чого, і є можливість. Постріл! Попав. Після проходження вишколу бійці цього підрозділу тероборони рушать на передову. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.